Всім привіт! Наступила зима і потрібно приготувати сало, тому що сало влітку не хочеться, а взимку це саме то. І ми приготуємо смачний, швидкий та гарненький рецепт сала. Вірніше, в мене не сало, а підчеревина. От бачите, яке воно м'ясисте. Тут навіть більше м'яса, ніж сало. Тому ми його проваримо, щоб воно не було жорстке. І для цього мені потрібно 1,5 кілограма підчеревини. Одна склянка, в мене склянка на 180 мл, приблизно 200 грамів солі. Я додаю в кастрюлю, а в кастрюлі, як ви бачите, в мене цибулиння. Це для того, щоб сало набуло такого кольору, ніби воно підкопчене. І чим більше цибулиння, тим буде насиченіший колір. У мене тут 100 грамів, якщо ви хочете, щоб був злегка такий коричневий колір, то додайте менше. До 100 грамів цибулиння додаю 200 грамів солі, 3 лаврових листочка, чайну ложку перцю горошку, чайну ложку коріандру. Кому не подобається коріандр, не додавайте. Класичний рецепт – це тільки перець та лаврове листя. Сало можна порізати на шматочки, а можна цілими шматочками. Я так розріжу на дві частини. Один шматочок та другий. У мене вийде 4 шматочки. От такого чудового, бачите? Наполовину сало, наполовину м'ясо. Укладаю на цибулиння. Кастрюлю вибирайте так, щоб було мінімум води, а так уклали компактно сало. Потім, коли воно провариться, ми його перевернемо шкірочкою доверху. Так, щоб покрило водою і води було мало. Чим менше води, тим насиченіший буде колір. У мене в кувшинчику 2 літри води. Це на 2 літри води я додала склянку солі. Ось так. Все, прикладу зверху якоюсь тарілочкою, щоб сало не вспливало, і відправляю на вогонь. З моменту закипання будемо варити хвилин 30-40, залежно від того, як ви хочете, щоб було м'ягеньке ваше сало, або щоб воно було напівм'яке. Залежить від того, скільки років свинки було, або скільки місяців. Тому просто пробуйте виделкою, до якого часу вам потрібно варити. Я буду кип'ятити приблизно 30 хвилин з моменту закипання. І ви подивіться, яке цибулиння барвник. Ще тільки-тільки починає закипати, і вже який гарний колір. Я не сказала, що цибулиння обов'язково потрібно перед цим промити в холодній воді. Якщо промивати цибулиння в гарячій воді, воно частину кольора віддасть. Довели воду в кастрюлі до кипіння і робимо самий маленький вогонь, щоб сало мліло. Ледь-ледь булькало. Сало вариться 15 хвилин. Подивіться, ще насиченіший став розсіл. Ми знімемо тарілочку і перевернемо сало шкірочкою доверху. І цибулиня нехай також буде зверху. Прикриває. Подивіться з цієї сторони, яка шкірочка вже ніби вона підкопчена. От, і ми зараз зробимо так, щоб із другої сторони також був такий же колір. Ось так ще візьму трішечки з цього цибулиння, прикриємо. Знову покладемо зверху тарілочку. І чашечку. І нехай кипить ще 15 хвилин. Пройшло ще 15 хвилин. Я виключаю, знімаю тарілочку. Тарілочку беріть таку, яку вам не жалко. Тому що, ну, вона відмиється, звичайно ж. І ось так можете проколоти. Я знаю, що в мене сало вже готове. Ось паличка проколюється. Бачите? Отак. Значить, сало м'яке. І можна вже залишати. Накрию його і залишу до повного охолодження. Це можна залишити на ніч, наприклад, або коли повністю розсіл стане холодним. Чи вдовше буде стояти в розсолі
Сало, тим воно буде солоніше. Тому я залишу до повного охолодження, а далі покажу, що тут робити. І поки сало охолоджується, я почищу одну головку чеснику. Чесник нарізаю на дольки, дочекаюсь, коли вода стане теплою. Якщо додати гарячу воду, то втратиться аромат приємний чесничку. І додамо чесник в кастрюлю. Додаємо чесничок. І залишаємо на 4-6 годин або ж на ніч, щоб охолола повністю вода і сало настоялось в розсолі. Сало постояло в розсолі до повного охолодження. Подивіться, рум'яне, сочне. Зараз розріжемо, покажу в розрізі вам. Звичайно ж, якщо воно настоїться в морозильній камері, замерзне, буде таке тверденьке з морозця, воно буде смачніше. Але це також дуже смачне, зараз скуштуємо. Але перед цим я дістану, подивіться, ах, аромат. Я не буду натирати ні чесничком, ні перчиком, тому що тут є аромат чесничку і перцю горошку, і коріандру. І ось, подивіться, ми з вами квасили капусту, 3 рецепти. Я скуштувала, ця капуста-пелюстка ще не проквасилась. Тому наберемо цієї з калиною та з яблучками. До сальця саме те. Покажу якраз вам результат. Обіцяла. Подивіться, калина не пом'ялась, тому що ми її заморозили перед тим, як квасити капусту. Ой, а каркуші нашої запахло сальцем. І вона м'явкає, да? Подивіться, друзі, яка капусточка із яблучками. Подивіться, шматочок чорного хліба, шматочок сальця з прослоєчку або підчеревинки. І ось так, капусту з калиною. Чим не бургер? Український смачний бургер. Обов'язково приготуйте так сало. І відпишіться. Лариса зробила таке сало. І напишіть результат, подобається чи ні. Сіль в нормі, чесничок в нормі, все в нормі. Ну і закусимо яблучком. Те, що потрібно. Ось так, друзі, решту сала завертаємо в харчову плівку і триваємо або в прохолодному приміщенні, якщо електроенергії немає, або в холодильнику чи в морозильній камері. Ну ось, друзі, поділилась я ще одним рецептом стратегічного продукту для зимовки. Тримаймося і бережіть себе. Пока-пока!